Добрий вечір. Це «Чисто Ньюз» у студії Степан Казанін та Ірина Супунару. У Каліфорнії винайшли велосипед зі складеними колесами. Модель Белла Хадід знялася у куртці на голе тіло. Арнольд Шварценеггер грає шахи з ослицею. А як ви божеволієте під час карантину у своїй квартирі? Ці та інші новини просто зараз у «Чисто Ньюз». У шведському місті Бурос дідусь забрав із дитячого садка чужу дитину. Уже вдома з'ясувалося, що він привів у будинок не свою онучку. Тепер неслухняних дітей можна буде лякати не тим, що їх забере бабайка, а тим, що по них прийде підсліпувати шведський дідусь. В «Укрпошті» порадили під час карантину замовляти книги і секс-іграшки. Відтепер «Укрпошта», крім усіх інших посилок, буде іще дуже повільно доставляти задоволення. Степан. Від читання книг, звісно, річ. У Києві накрили підпільне казино з відвідувачами. Це унікальний випадок, коли в казино не пощастило тим, кому цього вечора щастило, і навпаки пощастило тим, кому за столом щастило не дуже. Президент України Володимир Зеленський схвалив постачання спирту в країни ЄС. Хто знає, можливо, це пов'язано з тим, що наша країна ще не домовилася з МВФ щодо кредиту. І тепер якось вдасться домовитися з ЄС за Могорич. Юрист Максим Костецький заявив, що прохід через парк і пробіжка в ньому не потрапляють під обмеження, які запровадив Кабмін на час карантину. Думаю, після цієї заяви юриста знайдуться хитруни, які почнуть у парках смажити шашлик на бігу в легкому темпі, по черзі передаючи один одному естафетний шампур. Йдемо далі. Керівник МВС Чехії Ян Гамачик оштрафував сам себе за участь у нараді без захисної маски. Ну а що ви хочете? Карантин. Сильно вулицями за злочинцями не побігаєш, а показник розкриття злочинів якось піднімати треба. А ось наші посадовці серйозніше ставляться до захисних заходів. Мер Києва Віталій Кличко на вчорашньому брифінгу закликав киян через карантин не виходити на вулицю. І при цьому надягнув маску з написом «Досить шастить». Бережіть себе, залишайтесь вдома. Мало хто знає, але напис є і на внутрішній стороні маски Віталія Володимировича. Бренд Mercedes-Benz представив нову версію свого логотипу в соцмережі, змінивши значок таким чином. Виробник нагадує про важливість зберігати дистанцію між людьми. Трохи раніше, пропагуючи соціальну дистанцію, свої логотипи змінили компанії Audi та Volkswagen. Подейкують, що змінить свій логотип і український автогігант «АвтоЗАЗ ДЕО». Ось такий вигляд значок мав до пандемії, а таким він стане під час карантину. Ну, або якщо просто необережно доторкнутися до шильдика на капоті. А ось правдива новина про вітчизняного автовиробника. Запорізький автомобільний завод представив прототип нового електромобіля ЗАЗ «Ланос 2021». Знаєш, Ірино, є підозри, що відрізняти його від конкурентів буде те, що у салоні цього електрокара все одно буде смердіти бензином. До речі, усі електромобілі вирізняються безшумною їздою, тому, можливо, нова модель «Ланоса» теж багато речей буде робити безшумно. Наприклад, стояти і гнити. Ніколи б не подумав, але виявляється, що хороші новини можуть приходити навіть з в'язниць. У Мін'юсті повідомили, що в українських тюрмах і СІЗО не зареєстровано жодного випадку захворювань на COVID-19. Це вкотре говорить про користь самоізоляції. Хоча в цьому конкретному випадку просто ізоляція. В будь-якому разі подібний карантин ми не пропагуємо, тому що в цих місцях він може тривати набагато довше, ніж до 24 квітня. І після цієї новини хотілося б звернутися до президента України. Шановний Володимир Олександрович, якщо весняні посадки все-таки почнуться, багатьом представникам політичної еліти ви просто зробите послугу. Британець Адам Льюіс був засуджений до 6 місяців в'язниці за те, що погрожував кашлянути на поліцейського. Можливо, після цього в ужитку поліцейських скоро додадуться нові протокольні фрази. Перший попереджувальний кашель у повітря, чхніться на землю і обережно штовхніть до мене, або все, що ви накашляєте, буде використано проти вас у суді.
Незважаючи на карантин, життя триває. Ось, наприклад, закохані молоді люди влаштували своє весілля в онлайн-режимі. Погодьтеся, непоганий спосіб заощадити на гостях. Хоча, з іншого боку, рахувати ввечері подаровані гроші набагато приємніше, ніж поставлені лайк. Злагоди та кохання, молодята! Будьте разом і в горі, і у радості, поки поганий сигнал Wi-Fi не перерве ваш онлайн. Новини з-під купола. У Верховній Раді народного депутата від партії «Слуга народу» Людмилу Марченко помітили в дивній мереживній масці, що нагадує частину жіночої білизни. Ну що ж можна сказати? У цієї депутатки приблизно третій розмір обличчя. Хочу додати, задля її ж безпеки, їй головне не зустріти Іллю Ківу. Тому що в нього може спрацювати рефлекс, і він однією рукою розтебне їй маску на потилиці. Перший заражений нардеп Сергій Шахов здав нові тести на коронавірус. Обидва негативні. Вітаємо Сергія з одужанням. Але знаючи, яка у Верховній Раді паніка навколо коронавірусу, можна припустити, що коли він вийде на роботу, то буде єдиним депутатом десь із двометровою недоторканністю. Новини з регіонів. У Херсонській обладміністрації ліквідували службу щастя. Вона пропрацювала менше місяця. Це ще раз підтверджує вислів, що щастя минає швидко. Але з іншого боку, це добре, адже тепер розбити місцевий бюджет просто на щастя вже не вийде, бо такої служби більше не існує. У селищі Миколаївка Одеської області невідомі пограбували аптеку і винесли з неї величезну кількість медичних масок і антисептиків. По-перше, треба віддати належне грабіжникам за те, що вони знайшли аптеку, де є маски і антисептики. А по-друге, судячи з того, які ціни в аптеках на маски і антисептики, ще великі питання – хто з них грабіжник? І наостанок. Через пандемію коронавірусу вперше з 1945 року скасовано цьогорічний тенісний турнір «Вимблдон». На жаль, цього року ми не почуємо від тенісисток таке бентежне «Ах!» та від тенісистів Але сподіваємося, що такі звуки вас супроводжують уже 2 тижні вдома на карантині. Кохайтеся, бережіть себе та близьких. До зустрічі, мийте руки з милом.